Парубків із Тернопільщини урочисто відправили до війська. Сьогодні понад 60 молодиків вирушили у військові частини для проходження строкової служби. З яким настроєм йдуть до армії, дізнавалася Олена Брода. Поки хлопці готуються до шикування, рідні та близькі очікують під стінами обласного військового комісаріату. З долею хвилювання батьки відправляють синів у чоловіче життя, з якого вони повернуться захисниками. Сам захотів йти в армію, захотів служити, займався спортом, він взагалі-то кухар, офіціант, бармен закінчив, працював, а зараз хоче служити в військових рядах. Чому багато хлопців не наважується йти в армію? Це виховання домашнє, чи чоловік, ваш батько, так, вкладав все на такий патріотизм? Ну, напевне, сам захотів. Більше його виховання, більше він хоче служити і сказав зразу, що буде служити. Ну, і ми були не проти, хай служить, хай Бог допомагає, щоб щасливо відслужив, щоб вернувся. Ну, і будемо чекати. Хай служить. Всі, не всі будуть тікати, ховатися. Хтось мусить служити, захищати. Як гадаєте, що армія дає мужчині? Закалює мужчину. Робить мужчину з нею. Тому ви не заперечували, коли він прийняв таке рішення? Звичайно, що ні. Це його рішення. Як він прийме, так і буде. З яким настроєм от він сьогодні збирався, так, до військкомату? Так, як положено до військкомату збиратися. Нормально. Ці хлопці – взірець для однолітків. Вони чітко розуміють, для чого йдуть у військо. Впевнені, що вдома на них дочекаються, по поверненню не впізнають. Адже чи не кожен сподівається стати ще більш сильним, мужнім та відважним. Денис, сьогодні йдете до війська. З яким настроєм? Нормальним настроєм. Розкажіть, як отримали повістку, так? Як вас кликали в армію? Я був вдома, мене викликали на подвір'я, розносили повістки і так отримав. А звідки ви родом? Борщівський район, село Кривич. Скільки вам років? 20. Денис, ви відразу погодилися, так? І пройшли медкомісію, пішли в армію? Так. Багато парубків побоюються, так? Йти до війська. Чому не боялися ви? Ну, не хочеться тікати ніде. Це як обов'язок чоловічий. Чого очікуєте від військової служби в армії? Не знаю, напевно, що дисципліна, потім легше буде на роботу влаштуватися, якусь державну, ну, напевно, все. Як гадаєте, армія для чоловіка важлива? Так. Що змінюється в житті мужчини після того, як він пройшов військову службу, цей вишкіл характеру, духу? Не знаю, це все змінюється. І він сам змінюється, сама людина змінюється. Получив місяць назад, мабуть. Не очікував, 22 роки мені. Ну, не думав йти в армію, але так вийшло. Все ж таки рішився на цей крок. Ну, думаю, буду захищати Україну, якщо треба буде. Настанова перед дорогою бадьорить дух, додає впевненості. Тим паче, що звертається до них старший сержант запасу, який кілька років тому, як і вони, стояв тут на шикуванні. Коли попав в частину, от перших два дні було страшно, перших два місяці тяжко, от потім втягнувся, потім навіть почав розуміти, що воно відбувається. От зараз дійсно такий нелегкий час, і нам всім, вам, вашим батькам, знаю, як зараз теж на душі так неспокійно, але я хочу вам подякувати за те, що ви, скажімо так, не наробили в штани, прийшли сьогодні сюди, от, поповнити нашу військову, дружню родину. Дякую вам, хлопці. Призов на строкову службу до Збройних сил України відновили у 2015 році. До цього востаннє призивали хлопців восени 2013-го. За цих два роки відбулися деякі зміни. Зокрема, у армії хлопці служать півтора року, а не рік, як раніше. Змінився також призовний вік. Несуть службу з 20 до 27 років. Всі ви знаєте, що ви убуваєте свої військові частини для того, щоб навчитись захищати Україну. Саме сьогодні, як ніколи, Україна потребує від вас захисту. Тому що суверенітет і територіальна цілісність нашої держави в небезпеці. Тому ваша наполегливість, ваше старання, ваше намагання якомога краще опанувати свої фахові спеціальності потребує ваша родина, ваші батьки і держава в цілому. Сьогодні ми покликані відновити традиції військової служби,
часів козацтва, січових стрільців, української повстанської армії, тих хлопців-героїв, котрі захищали територіальну цілісність нашої держави під час проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Коли ми сьогодні говоримо, я сміливо можу казати, що ви, хлопці, є майбутнім нашої держави. Ви є майбутнім нашої армії, яка сьогодні відновлюється досить активно. І всі говорять про те, що українська армія – це сьогодні найсучасніша армія в Європі. Осінній призов лише розпочався. Триватиме до 20 листопада. Призвати мали трохи більше 300 молодих людей. Однак поки що план виконали на 70%.